Суспільна студія, ви в прямому ефірі. Мене звати Ольга Снітарчук. І далі говоримо про те, що Північний потік 2 буде добудовано. Це випливає із фінального документа, з яким Сполучені Штати Америки та Німеччина ознайомили Україну. Цей документ оглядачі фактично охрестили новим Будапештським меморандумом, в якому надані безпекові гарантії для України. Втім, без гарантій того, що ці гарантії будуть реалізовані. Давайте послухаємо цитату із документа США та Німеччини. Якщо Росія спробує використовувати енергію як зброю або вчинить подальші агресивні дії проти України, Німеччина буде діяти на національному рівні і закликати Європейський Союз до прийняття ефективних заходів, включаючи санкції. Німеччина і Сполучені Штати будуть прагнути заохочувати і підтримувати інвестиції в зелений фонд на суму не менше 1 мільярда доларів США, в тому числі від третіх сторін, таких як приватний сектор. Німеччина зобов'язується використовувати всі доступні засоби впливу, щоб уможливити продовження угоди з Росією про транзит газу через Україну на термін до 10 років і призначити для цієї мети спеціального представника. Переговори щодо цього питання повинні розпочатися якомога швидше, але не пізніше, ніж 1 вересня. Про ці компенсації поговоримо за мить. Додам лише, що Україна висловила свій протест проти такого рішення, дипломатичний, звісно, протест. І до цього ж документу, до цього рішення долучилася і Польща. Давайте послухаємо уривок спільної заяви України та Польщі. На жаль, актуальні пропозиції щодо заповнення дефіциту безпеки, який утворюється, не можуть вважатися достатніми для ефективної мінімізації загроз, які створює Північний потік-2. Ми закликаємо Сполучені Штати Америки та Німеччину адекватно поставитися до безпекової кризи в нашому регіоні, єдиним вигодонабувачем якої є Росія. Одразу долучає Костянтина Єлісєєва, дипломат, з нами на прямому зв'язку. Добрий вам вечір, пане Костянтине. Дуже хотілося б почути вашу фахову оцінку того, що трапилося. Добрий вечір, дякую за запитання. Ну, передусім, давайте ми трошки приберемо емоції, оскільки поки що програний бій, але не битва. Це по-перше. По-друге, дійсно, Будапештський меморандум нас багато чому навчив, тому ми словам і навіть деклараціям вже не віримо. І, власне, я цілком розумію ту реакцію, яка сьогодні збурила все українське суспільство. Натомість, коли я кажу, що емоціями або, знаєте, самобічуванням справі не допоможеш, тому що це якраз буде грати на руку російському агресору, тому що Росія саме зацікавлена в тому, щоб ми всередині в державі і влада, і опозиція пересварилися між собою, з тим, щоб ми посварилися з нашими партнерами і друзями, в тому числі з США і Німеччиною, і, звичайно, вигоду від цього отримає одна сторона – це Кремль. Тому треба тверезо на все подивитися. І зараз завдяки активній роботі, активній дипломатії, активним контактам зробити все можливе з тим, щоб все-таки виправити ситуацію. І перший крок все-таки спочатку бити на те, щоб не допустити завершення будівництва Північного потоку-2. Потім давайте не забувати, що йде далі наступна фаза – це його сертифікація, його запуск, а це довгий процес. І тому є багато таких запобіжників, які можна застосувати при наявності політичної волі, звичайно, в Києві, в української влади, при наявності професіоналізму, при наявності, як кажуть, креативності для того, щоб запобігти найгіршому сценарію. Ну і, звичайно, зараз починається саме цікаве, бо йдеться про битву саме лідерів. Так, як Байден колись казав, що Америка big guy в грі, то зараз якраз в грі всі, як кажуть, потужні лідери. І я дуже сподіваюся, що Україна тут не буде пасти задніх. І, звичайно, ми маємо довести, що те, що відбулося, а по суті відбулося, що про Україну вирішили без України, це небезпечний тренд, тому що на цьому конкретному випадку ми відчули, що Україна, на жаль, втрачає свою міжнародну суб'єктність. І це теж ще одна з цих загрозливих тенденцій, які мають бути взяті до уваги. Зверніть увагу, навіть нам
ніхто не подзвонив, ні Меркель, ні хоча б міністр закордонних справ, ні керівник Державного департаменту США, на відміну від тієї ситуації, коли Меркель подзвонила Путіна і поінформувала про цю, я би сказав, ну, я би її назвав, як уже дехто називає, Ріббентроп-Молотов-Газогін. Він дійсно, це троянський кінь, який зараз росіяни дуже вміло кидають у відносини не лише всередині України, але відносини між ЄС, відносини між Україною і Сполученими Штатами. Тому це дуже потужний екзамен. Це екзамен, яким екзамінують українську владу, українську дипломатію. Тут уже піаром, гаслами і красивими фразами, відосиками не обмежишся. Тут треба дійсно конкретно діяти, і суспільство, український народ чекає від української влади наполегливих дій на захист національних інтересів української держави. Дякую. Ось тут я пропоную подивитися на реакцію, як відреагували очільники держав, і не лише вони в світі, на цей документ. Попри спільну домовленість Ангели Меркель з Джо Байденом, у Держдепартаменті Сполучених Штатів назвали «Північний потік-2» геополітичним проєктом Кремля і заявили: «Вашингтон проти». Ми, як і раніше, вважаємо, що це погана угода для Німеччини, погана угода для України, погана угода для Європи і її цілей щодо енергетичної безпеки. Однією з перших відреагувала офіційна Варшава. Окрім спільної заяви з Україною, речник польського президента заявив: у домовленостях Німеччини і Сполучених Штатів виграш має лише Росія. Рішення про будівництво «Північного потоку-2» прийняли через кілька місяців після російської агресії проти України. Сьогодні Росія практично перемогла у будівництві цього газопроводу. Завдяки цій інфраструктурі Росія отримує значний вплив на європейському газовому ринку. І перш за все, вона заробить гроші. У Кремлі теж відреагували, назвавши себе гарантом безпеки. За словами офіційної Москви, «Північний потік» має на меті лише економічну вигоду. Про політику не йдеться. Росія завжди була і залишається відповідальним гарантом енергетичної безпеки європейського континенту. І я б навіть трактував це в ширшому, глобальному масштабі. І ніхто тут не скаже, що це неправда. Ні в Україні, ні за її межами ніякої агресії Росії не було і немає. Ніякими шкідливими діями Росія не займалася і не займається. Як у Польщі реагують на ці документи, ми вже почули із спільного документу, а от докладніше нам розкаже Вітольд Орловський, професор економіки, який зараз перебуває у Варшаві. Добрий вам вечір, пане Вітольде. Яка реакція ви Польщі, чи настільки ж емоційна? Ну, як би це сказати? Ви все, извините, говорити по-українськи не можу, по-русски теж, ну, розумію по-українськи. Тоді буду по-русски говорити. Кажется мне, что вы все сказали на тему этой официальной реакции, но тоже и то, что думают в Польше на тему договора между США и Германией. Это все было сказано уже. Можно только довести одно, что Польша теперь не могла сделать большое в этой речи, потому что мы имеем теперь, наше правительство имеет споры с Германией, и теперь начало споры с Соединенными Штатами. И надо сказать, что если вы хотите посмотрите, что могла Польша сделать 5-10 лет тому назад, и что может теперь в этой справе, можно сказать, теперь ничего не могла. Если бы уже было сказано, что в Украине, в Киев никто не позвонил, ни американцы, ни германцы с информацией, тогда в Варшаву тоже никто не позвонил. И никто не спросил Варшавы в этом случае, что Варшава думает на это. Тогда Варшава думает, что думает, но надо сказать, что теперь несчастью можем только смотреть, как Украина. Конечно, мы знаем, что было записано, мы знаем, что на бумаге написано
много гарантий для Украины, но мы тоже знаем это часть Европы, что были эти гарантии, многие гарантии на бумаге, которые не помогли, когда что-нибудь страшное случилось. Тогда кажется мне, что в Польше не смутно, смотря на это, но мы тоже имеем нашу проблему, мы смотрим на то, как выглядит теперь дипломация, польская дипломация, и что могла Польша сделать 10 лет тому назад в этой такой-то речи, а что может теперь сделать. И, ну, к счастью, теперь не так много. А давайте ще підсумувати. Це кінець історії, чи ще можна поборотися? Як ви вважаєте? Кажется мне, что здесь вся справа была в том, что если была возможность, чтобы блокаду сделать этого проекта, это было 2-3 лета тому назад. Президентом Соединенных Штатов не был Байден, президентом был Трамп. И что мы думаем на тему Трампа? Одна справа, но вторая справа, что он не сделал всего, что возможно, чтобы Nord Stream, пивничный поток был, чтобы была блокада. И теперь американцы не... Теперь Германия инвестировала так много денег в это, германские предприятия, что практически это было уже невозможно теперь что-нибудь сделать. Возможно было только дискутировать с американцами, с Вашингтоном, с Белым домом, но тоже, конечно, с Берлином, на тему того, какие гарантии можно дать теперь Украину, когда этот поток, пивничный поток существует, и не было возможности уже, чтобы не существовал вторая дорога этого потока. Тогда кажется мне, что теперь можем только говорить и Польша, и Украина с Вашингтоном, чтобы знать, до какой степени можно иметь певность в этом, что было на бумаге записано. Дякую. Мы не знаем всего, что было записано на бумаге, потому что где-то я читал, что и слышал, что, возможно, существуют тоже и секретные партии этого договора. Может быть, с более прецизией на тему того, что Германия должна делать, если бы что-нибудь случилось, это возможно, что это не на бумаге, что это только договор между Америкой и Германией. И кажется мне, что задача для Украины это будет спросить Вашингтон прежде всего, но Берлин тоже, что было записано, что было догадано, чтобы знать, в какой степени можно віру мати в цей договір. Дякую за те, що докладно поділилися своїми міркуваннями. Пан Вітольд Орловський з Варшави, і, до речі, він згадував реакцію американського президента. В нас є можливість також почути цитату Джозефа Байдена. Північний потік завершено на 99%. Ідея про те, що можна було щось сказати або зробити, щоб зупинити його, була неможлива. Ну, я хочу долучити Литву до нашого прямого ефіру. З нами на зв'язку Вітаутас Бровєріс, оглядач литовського видання «Литовос Рітас». Лабас вакарас, панас Вітаутас, бет українєчі, окей? Лабаса, живісі ми литовські? Бет не тільки даук, бет українєчі, окей? Я сподіваюся, що ви мене зрозумієте далі, щоб і наші глядачі розуміли, як в Литві, яка реакція в Литві на ці документи, які були підписані між Сполученими Штатами Америки та Німеччиною? Ну, общество і експертне сообщество, і общество в цілому, воно розділено на дві такі условні групи. Одна група, яка завжди була така, ну, як би, протрамповська, да? И которая идеологически ориентирована на более правый вектор,
она теперь аплодирует своей как бы правоте, говорит, что всегда мы говорили, что Байден продаст Украину, что Байден агент чуть ли не Кремля. И вот в этом главное доказательство. Другая группа, которая очень надеялась на новую администрацию демократическую, на президента Байдена, что теперь будет такая очень ясная и жесткая конфронтация официального Вашингтона с Россией, с российской диктатурой, и что официальный Вашингтон, более того, будет диктовать такую же повестку и целому западному сообществу, она теперь очень разочарована, она теряется, не знает, что и говорить. Ну и как бы вздыхает с грустью, что эта битва проиграна. Я лично не очень принадлежу ни к первой, ни к второй группе. Я считаю, что да, ситуация плохая, что битва проиграна. Но как-то описывать все в каких-то очень катастрофических и апокалиптических тонах, что вот Запад и США предали Украину, что можно было надеяться, что все будет по-другому, а вышло вот так, как всегда, я не думаю. Я вот, кстати, очень хорошо, что вы запустили эту цитату президента США Байдена вот перед нашим разговором. Mm-hmm. Я тоже придерживаюсь такой точки зрения, что ситуация была уже, ну, она была, все было на исходе. Фактически существенные вещи и тренды, и тенденции в этой ситуации были предрешены. Эти санкции трамповские, ну не знаю, могли ли они остановить этот проект по существу, да? Конечно, было бы лучше, чтобы они были, чтобы администрация Байдена их оставила, но она имеет другие свои геополитические соображения. И они не касаются в первую очередь России, мы знаем, что они смотрят на Китай, что они хотят восстановить стратегическое партнерство, которое было почти разрушено во время Трампа с Германией. И это главные аргументы США. Ну а как, что из этого проиграет или не выиграет Украина, это очень большой для нас с вами и существенный вопрос. Но вот для Германии и США, к сожалению, для больших этих игроков геополитических, это не первостепенный Дякую. Аргумент. Дякую вам дуже за ваш коментар. Лабейюмс Ачавіт отас Бревєріс з Литви. Ну і також у нас є реакція Ангели Меркель. Можемо її також нагадати. Це хороший крок, але наша домовленість не виключає всіх розбіжностей. До того ж, російська сторона сказала мені, що не хоче використовувати енергетику як зброю. Ми не беззахисні. Ну і заразом можемо почути також реакцію міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби на, в тому числі, ті компенсації, про які говорили очільники цих двох держав – США та Німеччини. Ми наразі маємо багато запитань до того, як американсько-німецька домовленість здатна зменшити безпекові ризики, пов'язані для України і для країн Центральної Європи, пов'язані з запуском Північного потоку 2. Ми будемо розмовляти з Сполученими Штатами і з Німеччиною з цього приводу. Ми чесно завжди казали, що для нас Північний потік 2 насамперед є безпековим питанням. І ми б хотіли, щоб формулювання в німецько-американській заяві саме стосовно безпеки були сильнішими. Америка з Німеччиною про щось домовилися, Польща з Україною теж про щось домовилися, але ми всі з вами розуміємо, що головним бенефіціаром тієї кризи, яку створив Північний потік-2, є Російська Федерація. І це головна проблема, це головне запитання, відповідь на яке немає наразі і над нею потрібно працювати.
Інструменти для вирішення проблеми все ще є, вважає виконувач обов'язків керівника «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Він написав цей допис, перебуваючи у Вашингтоні, де, каже, має зустрічі з питання добудови «Північного потоку-2» і тих заяв, які лунають, і цього документу, який підписаний. А от його радниця Світлана Заліщук зараз з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, Світлано. Можна поділитися, якщо є фактаж про ці інструментарії, про які говорить Юрій Вітренко із нашими глядачами? Добрий вечір. Я почну, напевно, саме тоді з американського напрямку, оскільки Юрій Вітренко справді зараз перебуває звідтом у Вашингтоні, де він зустрічається з конгресменами і сенаторами. Його зустрічі присвячені конкретно питанню протидії «Північного потоку-2». Насправді, не секрет, що Конгрес досить критично ставиться до позиції адміністрації Байдена, який зняв фактично частину санкцій. На сьогодні, до речі, частина санкцій зберігається, наприклад, санкції проти сертифікації Північного потоку. Водночас, буквально цього місяця, в липні, було розпочато дві ініціативи з боку Конгресу. Перша в Сенаті, яка стосується в рамках ініціативи акту Магніт, яка змушує фактично Міністерство фінансів Сполучених Штатів перевіряти корупційні гроші, сліди про корупційні гроші в функціонуванні цього проекту «Північний потік-2». А друга ініціатива, яка була в Конгресі, в Палаті представників, вона стосується того, щоб забрати в адміністрації президента не надати ці санкції, waiver, і в цьому суть цієї законодавчої ініціативи. На сьогоднішній день за останні два дні ми бачимо цілий шквал критичних заяв як від демократів, так і від республіканців. І ми вважаємо, я вважаю особисто, що Конгрес досі має повноваження, має сили, інструменти для того, щоб змінити динаміку позиції Сполучених Штатів по відношенню до «Північного потоку-2». І я коротенько, буквально на останню нашу хвилинку, тоді, щоб заокруглити програму, на початку спілкувалися з дипломатом Костянтином Єлісєєвим, і він говорить про потребу мати політичну волю і про достатній дипломатичний креатив. І от хотіла вас запитати, наскільки все це наявно зараз в Україні? Я скажу так, що команда, взагалі вся влада працює з і мене це особисто дуже радує. Тобто і президент, і МЗС, і Міністерство енергетики, і депутати. У нас паралельно цього тижня перебувало 11 депутатів Верховної Ради в Сполучених Штатах. Друге, нам треба попрацювати по всіх треках. Тобто наша така критична ситуація вимагає, щоб ми були креативні. І окрім американського напрямку, звичайно, треба працювати з Європейським Союзом. Я вітаю рішення міністра Кулеби розпочати офіційні консультації з Європейським Союзом. Деякі, до речі, посадовці здивувалися в Європейському Союзі, що ми запустили цей інструмент. От я вже чую деяку реакцію з Брюсселя через те, що вони вважають, що це односторонній документ. Хоча зрозуміло, що це документ двосторонній, він був ратифікований всіма країнами-членами Європейського Союзу. І цей документ покладає зобов'язання не тільки на Україну, але й на сам Європейський Союз. В угоді про асоціацію є дві дуже чіткі норми, які зобов'язують Європейський Союз у співпраці з Україною використовувати ту інфраструктуру газову, яка наразі є. Більше того, зауважую, що буквально тиждень тому було ухвалене рішення Європейського суду справедливості на користь Польщі, яка казала, що Північний потік-1 фактично порушує цей принцип солідарності, на якому був побудований ЄС. Ми скористаємося в тому числі і цим судовим рішенням. Дякую дуже за докладну відповідь. Ми стежимо разом за тим, як будуть розвиватися події далі. І, звісно, будемо інформувати наших глядачів. Ну і наостанок вже є заява глави Міністерства закордонних справ Литви Габріеліуса Ландсбергіса про документ про добудову Північного потоку-2. Він інакше називається. Тим не менше, Габріеліус Ландсбергіс назвав це помилкою, яка буде дорого коштувати. Про це повідомляє литовське видання Делфі. Він також вважає, що головною умовою мало би стати виведення російських військових з території України або, принаймні, чітка перспектива членства в НАТО для України. Продовжимо стежити за темою та не лише завтра. Зустрінемось після випуску новин о 18 годині. Гарного вам вечора.